Не слабка стать. У Запоріжжі жінки сьогодні довели, що можуть легко втерти носа чоловікам. Для цього треба просто взяти в руки гирі. Чи вдалося їм це, розкажуть наші кореспонденти. Ну, такі є у нас в Україні крепкі дівчата, що можуть чоловіками змагатися. Ці слова адресовані учасницям щорічного кубку з гирьового спорту. Його традиційно проводять на початку весни в Запоріжжі. З-поміж сотні учасників третина – жінки. Як говорять, жінське ли діло, да? Так от, я завжди говорю, жінське ли діло – в космос літати, управляти государством, машину водити. Жінське ли це діло? Як і в кожному виді спорту, у гирьовому є свої правила. Серед чоловіків перемагає той, хто за 10 хвилин найбільше разів штовхне 32-кілограмові гирі над головою. У дівчат інша вправа – ривок 16-кілограмового знаряддя. І тут жодних поблажок, кажуть судді. Гендерне – все буде нормально. В плані гендерних особливостей – все буде нормально. Доки чоловіки надриваються на помості, дівчата розминаються осторонь. Кажуть, щоб не було травм, треба правильно розігрітися. Тут в основному не сила требується, тут дуже важлива техніка. Тут в основному техніка грає. Навіть дівчинка 55 кілограм, отака, може зробити і свише 100 разів. За кілька хвилин ці слова дівчата вже доводять на помості. Понад сотню разів підкидають гирю над головою. Чоловіки вполювають. Ручку, ручку, вставляю дужку, пальчики розслабляю. Молодець, умнічка. Самі дівчата кажуть, гирі для них наче фітнес. Тільки ще й характер допомагають гартувати. У мене раніше було дуже стеснительно, не могла там куди-то підійти. Це усиляє впевненість, своїх силах. Береш і робиш. Час від часу хапаються за залізо й судді. Холодно. Просто холодно. Я вирішила немножко согреться. Чай не спасає, к сожалению. Ну, тут менше нет железяк. Я була б менше, може би, діла б менше. А так, ось 16 кілограм, ну, саме маленьке. Зато ефективно. Юлії Осадчі лише 19. Дівчина каже, уже 5 років займається цим спортом і не жалкує. Дівчатки теж сильний пол. Хоч, як жартують дівчата, вони й сильна стать та відзначатимуть не лише перемогу у спортивній залі, а й жіноче свято. Кажуть, 8 березня ніхто не скасовував. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.